Валентина Ткаченко показує подарунки, які незабаром отримають сироти та діти з інклюзією. За кожною лялькою або машинкою – історія дитини, яка зворушила когось із благодійників. Вони не хочуть нічого такого, вони хочуть одягу, вони хочуть фломастери, а мальчики просто хочуть машинки якісь. Тобто діти завжди залишаються дітьми, незалежно ні від чого. В течение місяця ми набрали 400 писем, і на сьогоднішній момент я можу заявити, що всі діти вже вбрані. Проєкт існує більше 10 років, каже Валентина. На постійній основі долучаються до програми понад 150 меценатів, які знаходять дітей з розписаними потребами і діагнозом на сайті благодійного фонду. Після вручення Валентина надсилає благодійнику фото підопічного з отриманим подарунком, лист і звіт. Я пам'ятаю навіть перші відгуки, коли письма доложили, жена мені дзвонила і говорила, ми пішли з мужем вибирати машинку, так він там стояв в магазині, полчаса тестував. Тобто він отримав удовольствие, що він сам превратився в маленького дитину. Валентина згадує, як одна дитина написала про мрію зустрітися з Володимиром Зеленським, який на той час був артистом. І це прохання вдалося виконати. Нам вислали два білети мамі і йому, вислали там фірменний його блокнот підписаний, розписаний. Він залишився потім після концерту, він з ним пообщався. А ось цей павербанк – цьогоріч заповітне бажання для хлопчика з інтернату, у дитини ДЦП. Пристрій придбав Євген Ткачук. Чоловік каже, бере участь у проєкті вже п'ятий рік. Мене познайомили з цією благодійною організацією. Мої друзі просто скинули. Я подивився, думаю, а що це таке? Зайшов туди, подивився, все просто. І став телефонувати, запитувати, а хто ви, документи є чи не є. Вона мені стала показувати ці документи. Думаю, ну ладно, спробую, подаруємо. З першого разу, так було, перевірочне таке було все. А потім мені так сподобалось. Заклади, такі як реабілітаційний центр «Світик», самі формують списки, а далі передають Валентині листи дітей. Безпосередньо була скринька доброти і довіри, де наші вихованці, їх батьки могли покласти побажання Святому Миколаю для подарунків у цю ніч. Безпосередньо 27 дітей прийняло участь наших вихованців у цій благодійній акції цьогоріч. Урочисте даріння тим, хто перебуває в Миколаєві, заплановано на 19 грудня. Найближчим часом Валентина Ткаченко повезе подарунки в інтернат, який знаходиться в області. Всі інші презенти надсилатимуть поштою. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.